31 січня 2022 року набув чинності наказ Міністерства охорони здоров'я України номер 2464 від 30 листопада 2021 року. Йдеться про розширення переліку установ, працівники яких підлягають обов'язковій вакцинації. Зокрема, до списку увійшли працівники органів місцевого самоврядування. Про рівень вакцинації в Баранинській територіальній громаді розповів заступник голови Ужгородської районної державної адміністрації, керівник робіт з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації на території Ужгородського району Віталій Дупин. Якщо говорити про органи місцевого самоврядування, станом на сьогодні ті дані, які мені відомі, повний курс щеплення, тобто пройшли повністю вакцинацію всі працівники, да, хтось першою дозою, хтось вже пройшов повний курс щеплення, але мають таких, які не щепилися, станом на сьогодні немає. І відповідно відсторонених осіб у Баранинській територіальній, у Баранинській сільській раді не буде. Щеплення працівників органів місцевого самоврядування успішно проходило задовго до виходу відповідного наказу про обов'язкову вакцинацію, розповідає Віталій Дупин. Працівники органу місцевого самоврядування почали вакцинуватися у нас в Ужгородській районній державній адміністрації мобільними бригадами ще в липні-серпні, коли дозволили вакцинувати всіх громадян, тобто п'ята хвиля вакцинації. Відповідно, тоді були організовані списки працівників, виїжджала в Ужгородську районну державну адміністрацію мобільна бригада, яка вакцинувала всіх працівників органу місцевого самоврядування всього Ужгородського району. Мешканці Ужгородщини мають безперешкодний доступ до вакцинації. На територію району працює багато пунктів щеплень. Доступ до вакцини є в кожній амбулаторії, і зараз багато у нас і відкритих, і центрів вакцинації, да, якщо говорити, це місто Перечин, СМТ Великий Березний, місто Чоп, в Ужгороді два центри вакцинації обласній адміністрації і в епіцентрі, який працює на вихідних. Тобто говорити про те, що немає доступу до вакцинації, ну, не можна. В цілому вакцинація у Баранинцях проходить доволі успішно. Серед 12 тисяч мешканців провакциновано близько 7800. З-поміж них 45 осіб отримали третю бустерну дозу і 17 дітей старше 12 років. Баранинська територіальна громада – це є зразковий приклад того, як співпраця сімейних лікарів із своїми пацієнтами, тому що станом на сьогодні 77% населення територіальної громади вакциновано, пройшло повний курс щеплення. Це найкращий показник в Закарпатській області, звичайно, у Ужгородському районі щодо проведення вакцинації. В Баранинцях є 5 амбулаторій, в 4 з них розміщені пункти щеплень. Усі медичні працівники Центру первинної медико-санітарної допомоги Баранинської сільської ради вакциновані, розповідає головний лікар закладу Наталія Худан. Лікарі активно співпрацюють з сільською радою і пропагують щеплення серед мешканців села. Наші працівники дзвонять, ходять по будинкам, хоч тепер карантин, але як ідуть на виклик, наприклад, до когось, так, або йдуть на роботу, то бачать, у дворах хтось ходить і із тих жителів дворових господарств, то вони їх також запрошують зразу на вакцинацію, проводять з ними бесіду і запрошують на вакцинацію. Центр первинної медико-санітарної допомоги Баранинської сільської ради знаходиться в одній будівлі з Баранинською сільською радою. Це дуже зручно для працівників органів місцевого самоврядування. В Баранинській нашій сільській раді вакциновані так само всі працівники, усіх відділів всі працівники вакциновані. Проходили вони вакцинацію окремі в нас, окремі проходили вода, і самі перші – це період вакцинації, коли був у Ужгородській райдержадміністрації, тоді більш так масово вони йшли на вакцинацію. Також в Центрі первинної медико-санітарної допомоги працює мобільна бригада. Вона виїжджає до людей похилого віку, людей з обмеженими можливостями та інших осіб, які виявили бажання щепитися, проте не мають змоги дістатись до центру.